Доброго ранку. Ви дивитеся підсумки. Аналізуємо тиждень, що минає. Відкриття, якого місто чекало 3 роки, відбулось. Сумніви, скандальні заяви, погрози і прогнози. Чого тільки не було у темі євроарени. Скептиків було більше, ніж тих, хто вірив, що стадіон таки буде. Він є, як зізнаються самі будівельники. Ще треба чимало допрацювати на цьому об'єкті, проте першу чергу уже здано і відкрито. Відкривали масштабно, спостерігали за церемонією глядачі у по-справжньому польових умовах. Про сюрпризи від зірок світової сцени і звичайних українських будівельників дивіться далі у сюжеті. Про те, що інфраструктура довкола стадіону ще не доведена до ладу, зрозуміло уже на під'їзді до арени. Дістатись автомобілем до споруди можна тільки з боку Кільцевої. Там ще за годину до відкриття утворились чималі корки. З вулиці Стрийської зайти на територію стадіону дозволяли лише пішки. Йти доводилось від автовокзалу, а це більше кілометра. Ну, трохи незручно. Але ні, справа вся в погоді, тому що тільки чисто пощастило. Якби був сильніший вітер, або дощ, або, Боже, сохрани, сніг, тоді би було зовсім незручно. А дорога є, я не розумію, чому він сюди не поїхав. Ну, бо це тільки для ВІПів, тільки так. Для президента. Слава Богу, вчора поїхали. Слава Богу, президент вчора поїхав, ми зовсім не хотіли його бачити. Під'їзні шляхи до арени добудувати не встигли. Територія подекуди ще не замощена бруківкою. Прогалини на даху приховали шматками тканини, груди піску – банерами. На самому стадіоні закритою була частина туалетів та медичних пунктів. Втім, все це не завадило урочисто оголосити. Про те, як вплине такий рівень готовності об'єкта на безпеку та комфорт глядачів, ми запитали у Олександра Бірсона, керівника координаційного штабу з питань безпеки та правопорядку. Однак реакція чиновника на запитання була, м'яко кажучи, дивною. Не треба писати, я тобі ще раз кажу. Не робіть цього. Для чого? Не робіть цього. Це просто коментар. Не треба. Ребята, стадіон готов на 100%. Пройдіть, будь ласка, на стадіон і посмотрите. Посмотрите. Все чудово, все чудово. Все, іди, іди. Співрозмовники Бірсона поспішили звільнити товариша від компанії надокучливих журналістів. Що робите? Помагаю тримати камеру. Не потрібно, ми можемо самі її потримати. Що робити можеш? Присадити вас. Ми тут хочемо знати імена помічників. Іван Іванович, уберіть, будь ласка, цих журналістів відсюди. Дуже скоро у конфлікт втрутились міліціянти. Вони хоч і визнали, що апаратуру ламати неправильно, та будь-яким чином реагувати на правопорушення відмовились. Натомість дуже активно люди в погонах працювали у іншій точці стадіону. Як і на відкритті Олімпійського, активістки жіночого руху «Фемен» на Львів-арені влаштували акцію протесту. Та на відміну від випадку з чиновниками, цього разу міліціянти діяли значно рішучіше і буквально на руках винесли дівчат з території стадіону. А тим часом на футбольному полі уже розпочалось шоу. Лазери, піротехніка, вогонь і 2000 волонтерів. Все це перетворилось у театралізоване дійство, у якому відтворили історію Львова. На репетиціях ми так більше дурачились, а коли ми вийшли, то ми були більш мотивовані. Я думаю, що ми навіть краще виступили, хоча не все було ідеально, щось забував, але все одно, типу, як для багато народу, це було дуже класно, я вважаю. Організатори церемонії вирішили пояснити, що саме завдяки теперішній владі місто отримало красний стадіон. Для цього глядачам увімкнули відеоролик зі зверненням президента. Реакція на обличчя, хоч і віртуальне, гаранта, була прогнозованою. Та попри все, головною зіркою на святі був не президент, а американська поп-виконавиця Анастейша. Її виступу передувала значна пауза. Тоді глядачів розважали велетенськими надувними кулями. Від невдоволення стадіоном покотились хвилі. Та тільки-но співачка взяла перші ноти, як публіка забула про затримку. Дуже швидко найвідданіші шанувальники творчості Анастейші спустилися з трибун на футбольне поле. Вдалося це зробити не всім, та атмосфера тут по-справжньому святкова. Співала американка навіть більше обіцяних 45 хвилин. Закінчили ж церемонію традиційно, хоча від того не менш красиво. Подія, яку чекали львів'яни, майже 3 роки відбулась. Львів-арена відкрита. Замість крапки – святковий фейерверк.
Лев Костек, Володимир Квятковський. Підсумки. Депутати не вгамовуються. Ухвала про запровадження нульового тарифу на комунальні послуги, яку цього тижня опротестував прокурор міста, має шанс знову набути чинності. Депутати від «Свободи», які мають абсолютну більшість у міській раді, кажуть, що приготували для міста ще кілька сюрпризів. Ані протест прокурора, ані заяви міського голови про те, що місто не зможе існувати за нульового тарифу на квартплату, не подіяли. На спеціально скликаній прес-конференції свободівці заявили, і далі наполягатимуть на скасуванні комунальних тарифів у Львові. При цьому визнають, що остаточно все вирішить суд. Якщо протест прокурора буде відхилений на сесії, то прокурор, згідно з закону про прокуратуру, має право звернутися до суду. Ось і власне, але чи він звернеться, чи не звернеться, чи не звернеться, це невідомо, тому що ми так само для цього ми й проводимо цю прес-конференцію і будемо опублічувати цю всю інформацію, щоб прокурор так само подивився, чи правильно він діє. На наступну сесію міської ради свободівці виносять ще кілька конфліктних питань, зокрема про склад виконавчого комітету та переобрання заступників міського голови. На запитання журналістів, чи розпалюючи конфлікт у міській владі, «Свобода» готова піти на дострокові вибори ради та міського голови, депутати заявили, що підстав для перевиборів, принаймні депутатського корпусу, не бачать. Я впевнений, що, наприклад, з останнього там десятиліття чи не найбільше зустрічі з мешканцями провела ця каденція за цей рік з мешканцями Львова. Сьогодні щотижня йдуть зустрічі з мешканцями, по декілька зустріч в неділю, в суботу і навіть в будні дні. Щоправда, коротке опитування на вулицях Львова засвідчило, городяни не знають, хто представляє їхні інтереси у міській владі. А чи знаєте ви, хто є депутат від вашого округу міського? Чи можете назвати прізвище? В нашому окрузі я навіть точно не знаю. Я ні за кого не голосую. І не знаєте, як звати? Та мене не інтересують. Мої інтереси ніхто, крім мене, не захистить. Ні, не знаю, перше. А не бачили ніколи з ним? Ні, ніколи не бачили. Ви можете назвати прізвище? Я не знаю. А бачили колись на зустрічі? Чи я з ним бачився? Ні. Лише 3% львів'ян заявили, що знають прізвище депутата міської ради від свого округу. Такі дані опитування оприлюднила соціологічна компанія «Фама». Дороги не зимуватимуть у ремонтах. До кінця листопада для транспорту мають відкрити усі шляхи, які ще ремонтують. На завершальній стадії – Личаківська і Зелена. До кінця наступного тижня відкриють і Городоцьку. На ділянці біля церкви Ольги та Єлизавети. Тоді ж і відновлять роботу трамваїв номер 1, 9 та 9А. Кажуть, найважчим об'єктом цьогоріч була Городоцька. Там замінювали комунікації, до яких ніхто не брався сотні років, та колектор, збудований ще за Австрії. Проте це вже в минулому. Сьогодні кладуть бетонні плити поверх трамвайні. Вже навіть замощують бруківку. День скільки заб'ємо, тільки заб'ємо. Стараємося чим побільше. Ну а що, ну керівництво не ставить ніяких вимог? Якийсь план є на день? Скільки метрів? Є 15 метрів. Робите стільки, менше чи більше? Більше. Ну. Як який день? Вже завершили роботи на ділянці, якою з наступної середи мають поїхати трамваї у центр. А поки що нове покриття випробують жіночі підбори. Ну нічого, нормально, краще, ніж на старій. Дуже гарно. Дуже гарно ходиться і гарно звучить. Ремонтують Городоцьку за кошти Європейського банку. Виконавцям вже заплатили 6 мільйонів євро. За роботи розраховуються лише після того, як перевірять якість робіт. Ми платимо лише тоді, коли є нам компанія-підрядник подала всі акти, які проходять затвердження і в компанії-інженера. Французька компанія-інженера – це Aegis International. Вони підписують, перевіряють якість виконання, аж тоді воно попадає до нас. Своєчасно отримують зарплатню і робітники. Скільки заробив? Скільки платять? А немає ніяких заборгів? Ні, немає. Міський голова каже, 2011-й рекордний за кількістю відремонтованих доріг. Звичайно, не все ідеально. Це є велика школа і для міста, і для підрядних організацій. Але ж ви подивіться, скільки наших підрядників, скільки наших львівських компаній залучені сьогодні в роботах, отримують зарплату, до речі, вчасно, при цьому сплачують кошти до місцевого бюджету.
З обіцяних півмільярда гривень на дорожні ремонти місто отримало від держави лише 30. Та це не має вплинути на якість і терміни виконання робіт, кажуть у ратуші. Як і обіцяли, до кінця жовтня мають відкрити Личаківську та Зелену. Дельфінам у Львові не місце. У ратуші вирішили врешті відмовитися від автобусів малого класу. Їх мають замінити на місткіші Богдани та еталони. Першим маршрутом, який замінить автопарк, буде 50-й. Адже саме він чи не єдиний сполучає вулицю Наукову та центр міста. Коли їдеш на 9-ту годину, то тут черга поза той левьок. Ну, отак от люди стоять. І набиваються повно людей. Ну, тобто повністю. Абсолютно. Студентка Аня чи не щодня їздить цією маршруткою до університету. Пакується, бо іншої нема. А до трамваю далеко. Люди у черзі бідкаються. Автобус, якщо його так можна назвати, надто маленький. Район дуже великий. Дуже великий і дуже, знаєте, багато людей. І люди набиваються, повний автобус. І стоять майже всі. Міські посадовці вирішили, з дельфінами треба закінчувати. Автобуси такого класу мають стати історією, як і перероблені вантажні мерседеси свого часу. Ми тверезо повинні розуміти, що якщо ми згідно нової маршрутної мережі, виставляючи маршрути на конкурс, ми переходимо до автобусів особливо великої вмістимості, тобто 100 чоловік і так далі, ми заявляємо, що мінімальним класом для обслуговування автобусу, для обслуговування пасажирів, буде клас автобусу «Богдан Еталон», тобто загальною вмістимостю 40 чоловік. Натомість водії 50-ї маршрутки ідеї урядників не надто підтримують. Рано вони потрібні, а в обід вони вже не потрібні, ті Богдани. Вже все, там вже нема що возити. Однак у час пік сісти у дельфін не на кінцевій зупинці майже нереально. Автобус під зав'язку їде з одного кінця в інший. Скільки ваш автобус може забрати пасажирів зараз? Ну, зараз 14-13 сидячих і так 18-20 чоловік. А Богдан? Ну, а Богдан майже ще так раз більше може. Тим часом водії кажуть, що більший автобус, то більші витрати на паливо. Однак перевізники вже придумали, що робити, коли пасажиропотік падає. Всередині дня, я думаю, що ми розглянемо таку можливість, щоб просто, можливо, там 1-2-3 автобуси знімати з маршруту. Ну, це в цілях економії затратної частини для нас, але на самих пасажирах, я думаю, що це не відіб'ється. Місткіші автобуси на 50-му маршруті почнуть їздити вже із середини листопада. В єдності сила. Ось уже 7 років львів'ян у цьому переконує об'єднання «Самопоміч». І саме зараз святкує свій 7-й день народження. Увесь цей час представники об'єднання допомагали городянам. Але найважливіше, що 7 років «Самопоміч» згуртовує однодумців, і усі разом ми можемо змінити місто на краще. У жовтні 2004-го «Самопоміч» створили, щоб надавати львів'янам безкоштовні юридичні консультації. Зустрічалися і безпосередньо у будинках, коли представники організації виїжджали до людей. Там формували ініціативні групи, які надалі з допомогою «Самопомочі» і вирішували проблеми будинку. Ідея «Самопомочі» – це є ідея початку минулого століття. Це ідея, яку проголошував митрополит Андрей Шептицький. На мою думку, тоді рівень просвітництва був набагато вищий. І наша задача сьогодні полягає в тому, щоб підняти свідомість громадян, щоб робити добрі справи, допомагати людям. Як і 7 років тому, сьогодні «Самопоміч» найперше надає юридичні консультації чи поради, але якщо на початках об'єднання було в опозиції до влади, то тепер із нею співпрацюють. Але це не говорить, що ми захищаємо владу. Тобто, якщо якісь проблеми є, до нас звертаються мешканці чи група мешканців, бувають різні звернення, колективні і особисті звернення. Ми ці питання виносимо, ну, наприклад, співпрацюємо, там, дзвонимо в ЛКП чи в районну адміністрацію, чи навіть якщо це не рішається і в міську раду, і якщо ці питання не вирішуються, це не означає, що ми чиновника прикриваємо. Ми навпаки його так робимо, він знає, любий чиновник знає, любий ЛКП всі нас знають, так як і мешканців багато, що ми цю справу доведемо до кінця, ми проконтролюємо, чи це рішення виконано. Ще кілька років тому «Самопоміч» називали мильною бульбашкою і подейкували, що одразу після виборів її закриють, але цього не сталося. Частина фахівців
навіть перейшла на роботу у мерію, а в «Самопоміч» цьогоріч прийшла молода команда, яка дала їй нове дихання. Ми мусимо спостерігати за потребами людей, бо те, що хочуть робити молоді люди, те, що пропонує молодь, це спортивні акції, акції зі здорового способу життя, що стосується дітей, шкільного харчування, дозвілля дітей, розвиток сімей, розвиток батьків. Це є надзвичайно багато напрямків, але кожного дня ми мусимо чути потреби людей і саме тому ми часто звертаємося з допомогою до соціології, щоб знати, що насправді потрібно людям. Для львів'ян влаштовують різноманітні акції, спортивні, розважальні і корисні. Один із нових напрямків роботи – з літніми людьми, які завжди готові поділитися своїм величезним досвідом. Новий проєкт, який, я думаю, буде мати дуже гарну перспективу, це є Рада старішин. Тобто люди різноманітних професій будуть ділитися своїм досвідом. Якщо це, наприклад, медичний напрямок, правда, ми не завжди знаємо відповіді на ті чи інші запитання. От, борони Боже, хтось захворів і куди звертатися. А так до такої людини можна подзвонити і просто поспілкуватися, і навіть психологічну підтримку отримати. Гроші на нові проєкти шукають у представників бізнесу. Ми складаємо список потенційних спонсорів, яким би могла бути цікава саме ця акція. Наприклад, 16 жовтня у нас буде ярмарок можливостей для людей літнього віку. Тобто ми пропрацьовуємо різні фармацевтичні фірми, аптеки, страхові компанії, банки. Тобто ті фірми, яким би літні люди могли бути цікавими. Відповідно вже до тих фірм ми спочатку дзвонимо, надсилаємо презентацію на e-mail. Пізніше до них йду, я з ними зустрічаюся, говорю. Ну і в результаті переговорів вже деякі погоджуються, деякі відмовляються. Вже 6 років «Самопоміч» видає безкоштовну газету, а ще теле- і радіопередачі. Максимально наповнені потрібною інформацією, аби принести львів'янам користь. Отримати пораду можна також за номером гарячої лінії 297 000. Часто батьки хочуть віддати дитину свою на спорт, а не знають, де є якісь гуртки чи інші. Часто люди хочуть позбутися якоїсь проблеми, яка пов'язана зі сферою якоїсь житлово-комунальної, але не знають, як її правильно вирішити. І вони дуже часто стукають в закриті двері і не знають механізму їх вирішення. Ми, як журналісти, намагаємося їм допомогти в цьому. Адже головна мета нової самопомочі – це розвиток кожного львів'янина та його сім'ї. Львів соціальний представляє громадська організація «Самі». Як живуть ті, хто залишився наодинці зі своєю проблемою? Дізнайтеся про великі подвиги звичайних людей. Чужі діти ростуть швидко, хоча кажуть, що чужих дітей не буває. Але вони є, чужі навіть для мами і тата. Їхнє дитинство починається у сиротинці. Там воно і закінчується, правда, декому щастить. І їх батьки, коли одумуються, забирають додому. Або ж усиновлюють нові мама і тато. Ті, хто залишається в дитячому будинку, щоденно потребують не грошей та солодощів, а турботи, любові і впевненості, що вони теж для когось важливі і дорогі. Дитячий будинок номер 1 – це такий собі дитсадок для сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Офіційно він вважається закладом охорони здоров'я для дітей з порушеннями розвитку. Є абсолютно здорові діти, є діти, які просто батьки, наприклад, там мали певні захворювання психічні, а так переважній більшості діти здорові. Сюди потрапляють діти мало не з перших днів життя і живуть до 3-4 років. Від когось відмовляються батьки, декого ж самі соціальні служби забирають з дому, бо там холодно, немає що їсти, батьки випивають або хворіють. Такі діти занедбані і кволі, і часто їм потрібно кілька місяців, щоб оклигати. Буває, що матері свідомо віддають дітей на виховання до сиротинця, але з наміром забрати згодом, коли знайдуть роботу і владнають клопіт з помешканням. Буквально недавно було таке, що двох дітей забрали додому батьки, бо вирішили свої проблеми і забрали. Валентин, Настя і Володя святкують день народження. Не такий, як діти вдома, але теж з подарунками і частуванням. Скажи, тьоті, що тобі подарували? Мені? Подарували лялю. А Валіку що подарували? Машину, молодець. А Володі що подарували? Машину, теж машину. Прошу взяти, кажи. Прошу взяти. Дякую. Так, а я? Дякую.
Зараз у будинку дитини 50 вихованців. За останній рік звідси пішло більше 20 дітей. Когось усиновили, хтось поїхав в червоноградський інтернат, решта – сюди, в дитячий будинок на Таджицькій. Це сиротинець для трішки старших дошкільнят. Вони вже не соромляться співати на камеру, бо завжди так вітають гостей. А ті приходять часто. Малювати люблю, саме більше читати, прасувати, бавитись, варити, їсти, прибирати. Квіти ростуть біля дому. Гайстри, чорнобривці. Які це квіти, осінні чи літні? Осінні. Осінні квіти. Гайстри осінні. Зараз тут понад 80 дітей. У більшості юридично є батьки, але фактично вони бачать їх, в кращому випадку, кілька разів на рік. І тільки 14 дітей мають статус сироти. Тобто тільки цих 14 можна усиновлювати і забирати сиротинця до сім'ї. Є такі діти, що до них приходять батьки, а є такі, що до них і не, ну, немає батьків, не приходить ніхто. А є такі, що відвідують там тітка, бабуся. Відвідують нас Христину, Аліну відвідує мама, Максима мама відвідує. За останніх кілька років дітей на Таджицькій стало менше. Багатьох взяли у сім'ю, де є мама, тато, турбота і де ти важливий. Хоче три світила. Три світила хочеш? Я хочу два. Всім по три. Наші вихователі стараються надати всім тепло і ласку. Бачите, як вони горнуться до всіх. І свої, не свої, які би не працювали, але вони все ж таки люблять і поважають. Вихователі кажуть, одягу та їжі сиротам, які живуть у місті, вистачає. Їм бракує гостей, які не просто принесуть іграшки, а разом з ними побавляться або ж поговорять і чогось навчать. І їм, мабуть, хочеться, щоб дорослі не просто дозволили взяти себе за руку, а щоб самі обняли, пригорнули і запевнили, що кожен з них важливий. Христина Стець, Володимир Квятковський, Роман Меленький. Підсумки. Львів соціальний. Науковці пішли у вантажники. Цього тижня бібліотекарі розвантажили першу партію книжок з костелу єзуїтів. 10 тисяч примірників літератури. Решта книжкового фонду згодом перевезуть на Личаківську та авіаційну до нових приміщень книгосховищ бібліотеки Стефаника, де тривають ремонтні роботи. Загалом у костелі нині ще зберігаються майже 2 мільйони книжок. Книжки до костелу єзуїтів почали звозити у повоєнні роки зі всієї Західної України, коли комуністична влада натхненно ліквідовувала наукові бібліотеки та просвітні товариства. Там зберігається література початку 19 століття до теперішнього часу. Література різних періодів, так і історія Львова. Там є австрійські, польські, відповідно, польські, австрійські і радянські видання. Утім, настоятель храму отець Степан дякує Богові, що костел радянська влада використала саме для книгосховища. За радянських часів у храмах практикувалося збереження різних міндобрив. Також, пригадую, в деяких храмах були відкриті різні училища, тракторні бригади, різні підсобні приміщення. І тому ця ситуація, в якій ми знаходимося, де зберігаються книги, вважаю, що це є найкраща ситуація, яку могли придумати для збереження храму і книг комуністична система. Перевезення літератури – справа нелегка, як це комусь видається. Довго та ретельно треба сортувати книжки. Бібліотека – це не є складком макулатури. Кожна книга, відповідно, має свої ознаки, якими відрізняється одна бібліотека від іншої. Відповідно, вся література повинна вивозитись в певному порядку, в певному ряді. Ну, що сьогодні якраз і відбувається, що книжки складаються певним чином потім вивантажуються і впорядковуються на стележах. Одну вантажівку розвантажують до 40 бібліотекарів. Багатьом до таких робіт не звикати. Пані Оля – науковець з досвідом. Попри те, сьогодні працює вантажником. Хоч і важко, але почуття гумору її не полишає. Ми вже привикли. Ми скільки в бібліотеці, скільки конвеєри. Так що нам взагалі ми звикли і нам дуже приємно працювати на конвеєрі. Це наша література, яку ми дуже любимо і шануємо.
Священнослужителі сподіваються, що перше богослужіння у костелі проведуть вже на початку грудня. Зважаючи на те, що храм історично носив статус гарнізонного храму, і це святиня, в якій молилися військовослужбовці, найперше попередньо ми визначили дату, це 6 грудня цього року. Це буде якраз святкування 20-ї річниці утворення Збройних сил України. Утім, бібліотекарі кажуть, що такі терміни нереальні. Аби звільнити повністю костел від книжок, необхідно кілька місяців. Усе залежить від погоди. Місяці приблизно 20 робочих днів. Якщо ми в день вивеземо 2 тисячі пачок, тобто 2 машини, то 2 мільйони літератури, то буде тривати 5 місяців. Якщо будуть дозволяти погодні умови, в дощ, в сніг, це возити літературу 19-20 століття, це просто злочин. Тому що література в сховище прийде вже вогка, і те вже кинеться грибок, і тоді її просто можна буде викинути. Тож до грудня костел не звільнять. Однак священиків може тішити принаймні те, що справа врешті-решт зрушилась з місця. Монети, якими користувалися ще до Першої світової війни, знайшли під землею. Скарб часів Австро-Угорської імперії виявився у підвалі будинку, що стояв колись на Краківській, 12. Розчищаючи кам'яниці, археологи надибали ще й на піч 15 століття. На перехресті Краківської та Вірменської – високий мур. Перехожі вже третій рік цікавляться, а що за ним? Тут будуватимуть готель та спершу археологічні дослідження. Розчищаючи залишки будинку, що колись стояв на Краківській, 12, робочі натрапили на монети Австро-Угорської імперії. Прийшли на роботу, де буде щастя, і працюємо. Пан Орест і натрапив на 95 монет, загорнутих у тканину. Скарб, ймовірно, заховали ще перед Першою світовою війною у підвальному приміщенні. 9 – це срібні крони, решта виготовлені з нікелю номіналом 20, 10 гегери і фігери. Це монети Австро-Угорської імперії, одна крона номіналом, одна крона срібна монета. Це є 20 фігерів. Монети датовані від 1892 до 1912 років. Пані Ірина фіксує тут кожен камінчик. Пригадує враження колег, коли ті знайшли скарб. Ой, що це? А панічка каже, так, знайшли. Але відразу забороняли розкривати, бо не можна було розкривати. Спочатку ми фіксуємо, як воно є загорнене, потім потрошечки розкривається кожна монетка. Кажуть, саме в цій кам'яниці перша згадка, про яку датується ще 15 століттям, була бляхарська майстерня президента Королівського столичного міста Львова Станіслава Цюхтінського. Однак фахівці запевняють, що монети швидше за ощадження когось з чиновників. З ними був гудзик, де зображений герб Львова. З цього можна припустити, що це належало якомусь урядовцю. Ці руїни багаті на цікавинки. Після монет тут надибали залишки унікальної печі, що, ймовірно, була тут ще до будинків. Попередньо за знайденим керамічним матеріалом на поверхні її, вона датується 15 століттям. Подальші дослідження поки що тривають. Далі будемо бачити, що... А ще такий собі майже первісний холодильник. У цій ямі, що була в підвалі будинку, колись вмонтували бочку. Вона набирала підземних вод. Занурюючи в неї продукти, люди таким чином їх зберігали або охолоджували. Кераміка впадається, глечики знаходили, є бутилки з австрійської доби. Там скільки вони? Там 250-150 грамів, приблизно. Все є, висоте. Коли на місці історичних залишок зведуть готель, всі ці стіни використають в декорі нового будинку. Оксана Синиш, Роман Маленький, підсумки. А у Львові справді є на що подивитися, так подумали собі діти з інших областей України і приїхали на канікули до нас. Такої кількості дітей-туристів, як цього тижня, кажуть екскурсоводи, місто ще не бачило. Вільного екскурсовода у місті не знайти. Під час канікул туристів більше є в кілька разів. Львівськими вуличками не пройти, здається, до нас на канікули приїхало пів України. Якщо колись приїздили зазвичай школярі з області, то тепер здебільшого з центру та сходу країни. За 2 дні встигають побачити чимало. Ані побачили аптеку, музей сьогодні, побачили вчора арсенал, побачили королівські покої з італійським двориком, і центр міста. Групі з Ізмаїла Одеської області екскурсія обійшлась недешево, та ні про що не шкодують. Із Ізмаїла нам це стоїть 940 гривень.
Это два дня путешествий по самому городу, два дня дорога и проживание, питание. Все сюда входит. Экскурсий очень много. Оно того стоит. Тут очень красиво. Я бы дала даже больше денег. Тут очень красиво. Не шкодують грошей і на сувеніри. Купила пару таких липучок на холодильник, ці шоколадки, бо ми без шоколаду жити не можемо. Брілочок. Да, і брілочок собі на пам'ять про Львів. Можливо, не знаю, коли приїдемо, але щоб було на пам'ять. А ще зі Львова діти зазвичай везуть шоколад. Тому за кілька днів канікул прибутки шоколадарів зросли на 50%. Купують абсолютно все. Як набори з цукерками, так окремо цукерочки, 100-грамові плитки, фігурки. На дрібнички чи не кожен збирається витратити щонайменше 100 гривень. 100 гривень, так, в круглому не знаєш на що. Багато, якщо багато. Якщо подобається багато сувеніри, то можна багато потратити. Скільки дали, стільки потратили. Скільки дали? Багато. Приїхавши до Львова, школярі обов'язково хочуть побачити місто з високого замку, а ще з ратуші. Під час канікул дітей побільшало групи. Приїжджають різні, з Донецька, з Києва багато, з Тернополя, з ближніх міст. Щоправда, оглянути Львів з висоти пташиного польоту наважуються не усі. Так, але ми не дійшли. Не дійшли? Страшно дуже. Під час канікул, кажуть в Асоціації розвитку туризму, туристів-школярів більшає у кілька разів. В канікули це і дітей легше організувати, ну і відповідно кількість їх коливається від 80% в вихідні в канікули і до 10-20% під час навчання. Знову ж таки, навчальний рік теж має початок, закінчення, середину. Багато переїжджають під завершення навчального року. Цьогоріч на канікули до Львова приїхало найбільше дітей з Одеси, Харкова, Дніпропетровська та Сум. Українцям від норвежців у Шевченківському гаї норвежці реставрували хату. Допомагали нам і навчалися у наших предків будувати дерев'яні хати. Норвегія рятує українське село. У музеї народної архітектури і побуту норвежці реставрують уже другу хату власним коштом. Робота кипить біля хати початку 19 століття із села Либохори. Пліч-опліч працюють українські та норвезькі архітектори. Піднімають хату і замінюють підвалини. Мені цікаво тут побачити паралелі між вашими і нашими техніками і те, якими інструментами це роблять. А інструменти дідівські, лише сокири. От, наприклад, працюють моєю сокирою, задоволений. От. Вони мають свої сокири, але з нашими їм також подобається. От. Ми вчимося один в одного. Жодних електричних інструментів. Так кажуть норвежці, хата щонайменше 50 років не потребуватиме ремонту. Ми використовуємо давні інструменти, бо якщо дерево оброблене сокирою, воно більше захищене від вологи. А якщо використати електричні інструменти, вода швидше зруйнує дерево. У межах цього проекту влітку норвезькі архітектори із міста Лілехамер реставрували ще одну бойківську хату. Так вона виглядала на початку реставрації, а отак тепер. На відновлення цих двох об'єктів норвезький уряд виділив 350 тисяч гривень. Вигода для обох сторін, бо у Норвегії теж збереглися дерев'яні хати, яким пасує наш спосіб реставрації. У вас інші технології будівництва, інша методологія, тому для нас це дуже важливий досвід і нагода для наших архітекторів навчитися цього у вас. Львів і надалі може сподіватися на фінансування від уряду Норвегії. Вже є певні домовленості, запевнення, що наступних років фінансування буде продовжуватися у збільшеному обсязі, збільшеному масштабі. А рятувати у Шевченківському гаї таки є що. Наступного року візьмуться за Троїцьку церкву з Буковини і хату із села Пилипець. То як мінімум 12-15 об'єктів потребують наглої, необхідної, термінової реставрації. Ну, ми розуміємо, що коштів нам на то не вистачить. Робимо по пару об'єктів в рік. А наразі дещо музей ремонтує сам – за зароблені та міські гроші. 3 дні модних показів у Львові у п'ятницю відкрили Львів Fashion Week. До пізнього вечора неділі можна милуватися новими колекціями, які дизайнери радять носити цього сезону. Хто був і що показували – дивіться далі. Тиждень львівської моди розпочали молоді дизайнери зі всієї України. Конкурс «Саботаж» вже третій рік поспіль об'єднує початківців, що мають неординарне бачення стилю. Глядачів та журі дивували нестандартним покроєм, незвичним поєднанням кольорів та навіть альтернативними формами.
І хоча високу моду для нас створюють здебільшого чоловіки, їх самих одягнути нікому. Із 18 колекцій лише 3 чоловічих, та й ті авангардні. У такому ні в гості, ні на побачення не підеш. Дуже мало чоловічих колекцій. Я за те, щоб отак руками, ногами дизайнери створювали чоловічу моду. Так, це можливо деякі речі не носибельні, але вони є епатажні, вони мені чимось нагадують роки П'єра Кардена, коли був оцей космос, такий космічний стиль. Це мій вибір. Мені хотілося щось нового. Дуже багато свіжих ідей. Є ідеї, які вже повторюються. І хоча саботажу на показі не сталося, однак воєнна тематика від львів'янки Уляни Недошитко виборола гран-прі конкурсу. Не просто мілітарі, як воєнний, як камуфляж. Я відмовилась від цього. Я підійшла до цього як до повсякденного одягу і відмовилась від камуфляжу, а додала туди ручної роботи набризки, малюнок на тканині, які інспірується, типу, як вимазався під час воєнних дій, штани, короткуваті штани, обірвані рукава пройми, але при тому ж оброблені підплечики декоративно. І поки гості чекають наступного показу, за кулісами ажіотаж. Моделі повторюють дефіле, перукарі та візажисти доробляють останні штрихи. А ми тренуємося, щоб ми гарно виглядали з боку. Я просто дівчинка виходить, неї трошки шиє вперед. І ми зараз ми переживаємо. Виставляємо. З боку це дуже негарно виглядає. Ну, зазвичай в цій колекції, здається, 30 моделей. Значить, 15 нас двоє, працюють 15 на кожну. Ми спочатку піднімаємо ажіотаж, ми один одного нервуємо, адреналін. Було таке, що просто не туди пішли, наприклад, але це все залишається таємницею за кулісами. Помилки у цьому показі неприпустимі. Спеціально запрошений на відкриття гість – польська дизайнерка Наташа Павлюченко. Її колекції вже бачили в Білорусі, Росії, Чехії, Угорщині, Іспанії та Німеччині. У своїй країні дизайнер одягає політиків та зірок естради. Колекція теж посвящена старій аристократії, старим временам царським, коли були стегнені внутренние части одежды, я стеганую одежду показываю снаружи. То есть сделали мы стеганые брюки, стеганые платья вечерние и коктейльные. А до модного вбрання запропонували ще й стильне жіноче та чоловіче взуття. Це ексклюзивна ручна робота з натуральної шкіри екзотичних рептилій. І хоча мештів було від кольору до вибору, проте стиліст Сергій Пастух нічого ліпшого, аніж свої власні, не побачив. Каже, все дуже скромно. Я обожнюю стрази, все, що блистить, це яскраво. Таке би собі придбав одразу? Одразу. Як я бачу, я там яскраву куртку салатову, чи оранжеву, чи рожеву, та, наприклад, до речі, спортивну. Я її купляю, навіть якщо щось не те, я люблю яскраві речі і машину. Люблю яскравих кольорів. На сам кінець для модниць гачковані літні сукні. Нічого нового, однак доволі відверто. В такому одязі, я думаю, напевно, на вечірки, тому що якщо пройтися так просто Львовом, то буде багато номерів телефону і, напевно, навіть непристойні пропозиції, тому що дуже ефектний, дуже сексуальний, дуже відкритий одяг. А от на вечірку сам раз. Модні покази триватимуть ще у суботу та неділю. Втілення своїх творчих та стильних ідей покажуть білоруси, росіяни, латвійці та поляки. Ірина Шовінець, Юрій Герасимов, Відсумки. Відзавтра спатимемо на годину довше. Україна все ж таки переходить на зимовий час. В ніч з суботи на неділю стрілки годинника потрібно перевести на годину назад. За таким часом житимемо до останньої суботи березня наступного року, якщо, звісно, депутати не скасують літнього часу. Двічі на рік стрілки годинника переводить більшість країн Європи. Вперше це зробили в Англії на початку ХХ століття, аби так заощаджувати електрику. Нагадаємо, нещодавно депутати намагалися скасувати перехід на зимовий час. Однак згодом від такої ідеї відмовились. Позитивно.
Я думаю, що ми звикли вже до цього часу, і то, що пізніше вставати, і для дітей легше, і для всіх. Я думаю, що це буде гарно. Піднімати дітей серед ночі, вести в садочок, чи тих же ж школярів нових, та і мені, наприклад, набагато зручніше, як серед. Ми живемо по сонцю, а не по... Правда, воно стає пізніше, і ми хочемо стати пізніше. Я якось не замічаю різниці, чесно кажучи. Мені все рівно, я і так вдома постійно сижу. Позитивно до нього ставлюсь, тому що, в принципі, час наш європейський, треба того привикати. От і все. Наші ялинки витримали конкурс і тепер вперше в історії презентуватимуть Україну у папській столиці. 44 лісові красуні поїдуть на Різдво до Ватикану. Площу Святого Петра і Павла та Апостольський палац прикрашатимуть наші білі ялиці. Відбирали лісники дерева з серпня. Найкращі ялинки знайшли у Сколівському, Дрогобицькому та Старосамбірському районах. А головна ялинка Ватикану буде з-під Говерли. Далі відсилали фотографії до Ватикану. Що відбувалося далі, кореспонденти підсумків дізнавалися у Римі та в Україні. Дарувати ялинки папі на Різдво – традиція, яку започаткував Іван Павло ІІ ще у 82-му році. Багато країн роками чекають на таку можливість, адже на Різдво до головної красуні збирається чи не увесь світ. Ялинка знаходилася минулого року одразу за нашою спиною перед обеліском. Дуже гарна подія, дуже ажіотаж був великий навколо. Який саме вертеп буде представлено біля ялинки? Дуже багато людей з усієї Італії, навіть знаю, що дуже багато європейців приїздило покрасуватися, помилуватися цією ялинкою. Цього року поталанило Україні. Із Дрогобицького лісництва до Ватикану помандрує дві ялинки. Так. От наш кандидат. Ось так кандидатками називають своїх красунь лісники. Аби обрати двох найкращих, обійшли 15 тисяч гектарів лісу. Для фінального кастингу відібрали 50 претенденток – білих ялиць. Там ми папером це і позначили, що бо це дуже багато було. Потім, ми, коли відбирали кандидатів, ми скидали, залишили один. Кастинг, сворду кастинг. Лісовий кастинг ми провели. Вимоги до ялинок надзвичайно високі, тож і конкуренція була неабияка. Вимоги були, щоб вона була рівна, щоб вона була пишна, щоб не було два вершка, і щоб рівномірно вона росла і мала красивий вигляд. Ось ця шестиметрова ялиця із підвищеною пухнастістю вже у грудні красуватиметься у Ватикані. Обійти суперниць, кажуть лісники, їй вдалося, бо росла на відкритій галявині. Цей кандидат він більш має більше сонця, більше доступу для росту, і тому вона є пишна, і самі гілочки зеленого, більш зеленішого кольору, ніж ті, що ростуть в лісі. Пару шестиметрові ялинці складе і ця десятиметрова красуня. Кращих відібрали, та тепер у лісників інший клопіт. Ялинки потрібно не рубати, а викопати, із землею доставити до Ватикану, та ще й так, щоб не пошкодити гілок. Наше діло її взяти. Ми так думали, значить, тракторця з прицепом або машиною вивезти на дорогу, після цього доставити до місця, де буде, і далі вона піде вже на Ватикан. Як вона піде на Ватикан, ми ще не знаємо. Зробити такий дар Ватикану для українців – визначна подія. Адже те, що наша ялинка стоятиме на площі Святого Петра, є ознакою високої довіри та поваги до України. Згодіться, приємно дарувати. Богу дякувати маємо що? Україна настільки багата, що можемо вибрати в українських лісах гарну ялинку. І мені здається, це якась така пропозиція української щедрості і української відкритості. А у Ватикані на українські дари вже чекають. Італійці говорять про наші ялинки. Welcome from Ukraine, from the town of Закарпаття. Тому українська молодь, яка навчається в Італії, поготів знає про ялинки з батьківщини. Так. Ми чули, що ялинка цього року буде з України. Так, персонально сподіваюся, що вона буде набагато краща, ніж та, яка була минулого року. Сподіваюся, що вона буде вищою, пишнішою. Може, будуть якісь прикраси суто національні. Сподіваюся. Ялинка з України? Це славно. Знаю, що Іван Павло ІІ запровадив традицію привозити ялинки до Ватикану з різних країн. Він був слов'янин і навіть корінний українець.
Вочевидь, українських лісових красунь вберуть у прикраси з національною символікою. А в день відкриття ялинки у Ватикані на площі Святого Петра бавитимуться по-українськи і лунатиме наша колядка. Христина Гаврилів, Тарас Семенюк, Роман Миленький. Підсумки. Таким був тиждень, що минає. Бажаємо вам теплих та затишних вихідних і на завершення про те, яким буде наступний тиждень. Отож, дивіться підсумки, аби нічого не пропустити. Трамваї повертаються. З наступного тижня до вокзалу мали б знову курсувати трамваї 1 та 9 маршрутів. Вони не їздили через ремонт вулиць. Тепер рух електротранспорту поступово відновлюють. Долю квартплати у четвер вирішать міські депутати. Минулого тижня прокуратура міста опротестувала рішення міських обранців, які вирішили скасувати чинну квартплату і встановити нульовий тариф. Тепер депутати мають вирішити, як львів'яни далі платитимуть за послуги. З наступного тижня одружуватись, розлучатись чи оформлювати житло стане значно дорожче. Плата зросте у кілька разів. Також з 1 листопада здорожчає плата за користування дротовим радіо. Жодних літніх майданчиків на вулицях міста. До 1 листопада кав'ярні та ресторани мають знести усі тимчасові майданчики. Повернуться вони хіба що навесні.